Музичний фестиваль Гластонбері бере річну перерву. Все через літню Олімпіаду, яка має пройти у Лондоні наступного року. Та враховуючи те, що тисячі квитків розкуповують за лічені хвилини, організатори культових музичних зборів вже зараз дають змогу відправити заявку та отримати перепустку до світу Гластонбері 2013. А Гутен Морген вирішив взяти майстер-клас у гості цьогорічного фесту. Про те, як і коли ліпше купувати квитки. Можна не в сентябрі, можна раніше. Да. Головне зареєструватися на сайті у них, щоб ти мав право купити білет на цей фестиваль. Коли ти це зробиш? Головне успіти це зробити до определеного моменту, коли білети поступять в продажу. Минулого року продаж квитків відбувся 3 жовтня. І за 4 години на сайті було розпродано 137,5 тисяч перепусток. Нам прийшлось рано утром сидеть и там 4 часа провести в интернете, пытаясь зайти на сайт. И у нас, к сожалению, вообще не удалось это сделать нам. И повезло только то, что мы все обменялись данными, специальным кодом, который у нас, нам был присвоен, скажем так. И наша подруга, ей удалось это сделать, и она купила нам билеты. Враховуючи те, що фест бере відпустку, можна припустити, що цьогорічний день продажу квитків призначать на пізнішу дату, ніж минулого року. Та в будь-якому випадку, безкоштовно зареєструвати свою заявку на квиток можна вже зараз. Для цього лише необхідні ваші паспортні дані та фотокартка. Далі ж, все залежить тільки від вашої вдачі, наполегливості та бажання зібрати за 2 роки кругленьку суму. Давай посчитаємо візу, перельоти. Ну, мені кажеться, 1020 гривен хватит. Так там, ребята. Сьогоднішнє фото. Оно того стоїть, однозначно. Те, що на Гластонбері треба побувати будь-якому фану якісної сучасної музики світового рівня – чиста правда. Та ми ще й порадили організувати тур на фест українським зіркам. Можливо, там вони б повчилися у Бьонсі, Юту та Радіохед, як треба працювати наживо.